Збройні перспективи України, а ще про ситуацію на фронті поговоримо зараз із Іваном Ступаком, експертом Українського інституту майбутнього. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, радий бачити. Вітаю, слава Україні. Да, вітаю вас в студії, Героям слава. Дякую, що запросили, радий бути з вами. Завжди раді. Отже, 11-й Рамштайн. Як можемо оцінити підсумки зустрічі? Ми отримаємо, на вашу думку, те, що нам найнеобхідніше для стримування ворога і для контрнаступу? Я думаю, що так. Я впевнений, що так, що це відбувається. Дивіться, кожен новий Рамштайн – це, вірніше, результат нового Рамштайну – це те, що було закладено десь 2-3 або 4 Рамштайни тому. Бачите, у нас навіть ціла епоха тепер є Рамштайна. Да? До першого Рамштайну, після першого Рамштайну. Тобто, дивіться, цей Рамштайн так каже, ой, ми не отримали літаки. Секундочку, почекайте, у нас все добре. Цей Рамштайн дуже важливий для поточного забезпечення нашого війська всім необхідним напередодні того тієї події, яку всі ми так сильно очікуємо. Важливо, щоб боєприпаси, техніка, запасні частини, паливо, все їхало буквально не на секунду, щоб не зупинялося в прямому сенсі. І ось цей Рамштайн саме був цьому присвячений. Угу. От, скажіть, будь ласка, от ще кілька днів тому міністр оборони Резніков підтвердив, що патріоти вже в Україні, до цього Україна не мала, як ми знаємо, можливості збивати балістичні ракети, ну, наприклад, «Іскандер-М». Тобто зрозуміло, що повітряна оборона підсилена, а наскільки тепер наше небо більш захищене, шуткувати про НЛО над Києвом не буду. Так, дивіться, ми отримали декілька одиниць цієї техніки, але дуже обережно скажемо, так, вона класна, вона чудова, технічні характеристики чудові, але ці патріоти жодного разу ще не тестувалися у дійсно бойових умовах саме в сучасній війні 21-го сторіччя. Іракська кампанія, афганська кампанія – це взагалі не рахується. Зараз нам протистоїть серйозний супротивник, у якого є потужна авіація, різноманіття озброєння, є радіоелектронна боротьба, тому треба дійсно почекати, поки буде перше боєзіткнення наших патріотів та російської авіаційної техніки, російських ракет, і тоді ми вже точно можемо сказати, наскільки класно ця техніка працює. Я впевнений, що навіть виробник патріотів, він сидить в такому режимі ось і чекає там першого використання, щоб подивитися, як насправді себе це покаже. А міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що він зробив заяву, ми знаємо яку, да, про враження цілей, в тому числі і на російській території, і ця заява викликала напад чергових погроз від Кремля. Пісторіус зазначив, що вважає цілком нормальним операції Сил оборони України на території країни-окупанта, країни-агресора Росії. Що означає цей сигнал? Це взагалі сигнал? Це сигнал, я погоджуюсь з вами, дивіться, це перший такий явний сигнал, коли наші західні союзники кажуть, хлопці, ви можете робити на території супротивника не все, що вам подобається, а все те, що необхідно для відсічі їхньої агресії. Тобто всі військові об'єкти Російської Федерації, які знаходяться там, всі об'єкти, які використовуються росіянами для агресії на територію України, аеродроми, склади запасних частин, підприємства, що виготовляють ракети, компоненти до ракет, компоненти до гелікоптерів, до літаків, це все є законними цілями для українських військових. І це було дійсно публічно вперше озвучено. Дійсно, є велике застереження до нас. Будь ласка, тільки не треба там бомбардувати якісь там цивільні об'єкти, кінотеатри, будинки відпочинку. Тобто ми це і не планували, у нас такого немає. Ми не воюємо проти російського цивільного населення. В такому сенсі ми не будемо нічим відрізнятися від росіян. Тобто нам ще раз дають можливість захищати себе будь-якими засобами, навіть на території Російської Федерації, робити рейди, робити удари, але виключно по об'єктах військової промислового комплексу РФ. Угу. Ну так, на мирних росіян переважно падають якісь ті, що свої. Випали з літаків, так, фаби. Угу. Скажіть, будь ласка, про ситуацію на фронті. От Збройні сили України сповільнили російський наступ в районі Авдіївки, не полишають місто-фортецю, Бахмут. Про це пише Інститут дослідження війни. А як ви оцінюєте ситуацію на лінії фронту, ну і перебіг бойових дій, якщо можна? Так, дивіться, ну два міста, Авдіївка, Бахмут, вони, я багато разів казав і зараз повторюся, вони виконують і виконали свою функцію ну, на 200-300%. Тобто вони стримують росіян, росіяни змушені там
застрягнути в прямому сенсі. І ось бачите, наші західні союзники сумнівалися, чи зможуть українці втримати Бахмут. Але дивіться, наше командування втримало, да, розпланували все якісно. Так, там є відступ, на жаль. Орієнтовно десь 80% міста Бахмут, на жаль, зараз знаходиться під контролем росіян. Але якою ціною? Втратою живої сили, втрати техніки і, головне, час. Тобто тут я бачу, головний чинник – це час. Ось Бахмут та Авдіївка виграють для нашого військового та політичного керівництва час для того, щоб затягнути в Україну якомога більше техніки, запасних частин, палива, ракет, снарядів, для того, щоб розпочати той довгоочікуваний контрнаступ. Тобто це час, а він дуже важливий зараз. Угу. Невпинна мобілізація в РФ, вона дає можливість Кремлю воювати живою силою. А як це ускладнює становище наших оборонців, на ваш погляд? Що може стати нашою перевагою, ну, проти російського цього мега-м'яса? Да, мега-м'яса, ви чудово це сказали. На жаль, росіяни йдуть, і я був дуже здивований, коли побачив відео в мережі, коли в Петербурзі вони стоять в черзі до військкоматів. Хоча здавалося б, ну, Петербург, це ж, в принципі, ну, друга столиця Російської Федерації, повинні бути розумні люди, але, на жаль, вони стоять в чергах. Людей набирають, є великі плани у росіян на 23-й рік набрати 400 тисяч людей до свого війська. Є великі сумніви, чи зможуть вони це зробити, там є об'єктивні сумніви, багато людей вже втекло, роблять вони цифровий гулаг, беззаперечно, контроль за проживанням людей, переміщенням людей, розпізнавання облич в містах з використанням цієї відеотехніки. Тобто це все є, вони це людей будуть шукати. Що Україна може зробити для того, щоб це зупинити? Техніка, класна техніка західних країн і використання спеціальних снарядів, які працюють проти живої сили. У нас є окремі такі зразки, не масове таке постачання, але, в принципі, є. Я думаю, цьому можна протидіяти. Угу. Ну, слухайте, 400 тисяч – це серйозна цифра, звісно, але чим їх озброять, на ваш погляд? Дивіться, калаші, автомати Калашника наштампували росіяни дуже багато. На кожного вистачить, кожному роздадуть. Але я багато разів казав, ще раз кажу, кожний новий набір, оця мобілізація, хвиля мобілізації, буде заздрити попередній. Тобто ця ось хвиля буде заздрити ті, яка була у вересні місяці. Будуть казати, ого, у вас навіть наколінники були. А я нагадаю, наколінники російських військових були частково вирізані із пляшок Кока-Коли, пофарбовані. Тобто є там багато фото, відеоматеріалів. Тобто кожна нова хвиля буде заздрити попередній. Але техніка, і головна, такий головний чинник – техніка. Техніка у українців стає все більш якісною, кількість її зростає, а у росіян навпаки. Якість навіть не стає, стає менша кількість. Ну і, звісно, це раритети. Це часів навіть не Брежнєва, Хрущова, а вже такого пізнього Сталіна, раннього Хрущова. І це дійсно показово. Дивно, навіщо потрібні наколінники тим, хто з дитинства вчиться стояти на колінах? 100%. Що має стати запорукою для ефективного контрнаступу Збройних сил України? Яка зброя нам потрібна, аби відтіснити ворога до кордонів? Ой, про це вже мільйон разів казалося, на жаль. Найгарячіше питання, ви ж розумієте. Да, далекозбійна зброя, ракети радіусом 150 кілометрів, вони дійсно можуть зараз дуже-дуже нам допомогти. Але, як я бачу зараз ситуацію, зараз західні країни нам допомагають от в тому форматі, в якому ми бачимо зараз. Вони дивляться на контрнаступ і, ну, за їхнім розрахунком, якщо він буде вдалий, повторюсь, за їхніми розрахунками, то ми можемо очікувати на суттєве підвищення якості і кількості цього озброєння. Тобто кожен новий успіх наших Збройних сил відкриває якісь там досягнення. Да? Там нове досягнення було розблоковано. Ви можете отримати нові ракети. Ось так вони зараз дивляться на нас. От, пане Іване, власне, от пов'язане от з цим, я хочу запитати, от хочу поставити вам таке питання. Як ви вважаєте, давайте, у Заходу є стратегія з приводу оцієї кампанії української, чи ні? Чи вони, знаєте, за принципом, як в програмуванні, what you see is what you get, так? Роблять якусь зміну, ага, бачать цю зміну безпосередньо і діють відповідно до зміненої ситуації, тобто поступово.
Я думаю, поступово. Дивіться, це саме показовий момент, коли вони давали Києву декілька днів взагалі. Ми до них навіть не розглядали питання, чи впаде, чи не впаде. Точно впаде, але питання коли. Да, там, 2, 3, 4 дні. А коли він не впав, тоді вони зрозуміли, що партизанська війна – це не варіант. Тобто нам потрібна зброя для контрнаступу. Тобто це серйозно. І ось вони дивляться. Харківська область – був успіх. Херсон – був успіх. Зараз вони нас постачають нам велику кількість озброєння. Звісно, нам потрібно ще більше і ще на позавчора, да, на минулий рік. Але маємо те, що маємо. І ось коли буде вдалий контрнаступ, ми зможемо звільнити, наприклад, там, декілька сотень квадратних кілометрів нашої території. Це буде сприяти тому, що там і в Пентагоні, і в Євросоюзі, і в НАТО будуть дивитися і казати, ага, тобто, ага, і тут був успіх, тобто можна підвищувати ставки. Угу. А чи можуть ці ставки бути підвищені до поразки Росії? Тобто, чи зможе Захід отримати собі бачення поразки Росії, світу, де Росія програла? Ну, дивіться, зараз вони розглядають ці питання, як буде виглядати світ, коли Росія програє. Звісно, для американців, в першу чергу, їм важливо, щоб все зберіглося от в тих кордонах, в яких зараз є. Щоб там не було ні масових заворушень, з точки зору не було громадянської війни. Вони розуміють, що якщо буде громадянська війна, то США не може залишитися осторонь, доведеться допомагати гуманітарно. Вони дуже бояться зброї. Зброї, яка зараз зберігається у росіян, в першу чергу ядерна, щоб, не дай Боже, ця зброя не зникла зі складів, не при якісь, не знаю, ісламські фундаменталісти не вкрали її, не купили, не перевезли на Манхеттен і не вчинили там якийсь там терористичний акт, про який вони там багато не знімали в кінофільмі в Голлівуді. Тобто це велика боязнь, вони намагаються змінити владу в Російській Федерації, але щоб ядерна зброя, наркотрафік, торгівля людьми, там переміщення товарів через Російську Федерацію, все було контрольовано. Зрозуміло, і так. Не було хаосу. Пане Іване, вам дуже дякую. Говорив би ще, але, ну, на жаль, час обмежений, ви ж знаєте. Дякую, дуже радий вас бачити. Дякую за цю розмову. Це Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку. Гарного дня вам за можливості. Дякую, до побачення. На все добре.